В нас прямий ефір, нагадаю, і до нас несподівано, для нас в першу чергу, прийшов Андрій Барто. Увірвався наш. Привіт, друзі! Привіт. Несподівано, як завжди, по вівторках. Як завжди, по вівторках, несподівано прийшов Андрій Барто. Я нагадаю, це головна людина в школі наукових чудес. Він вже пороздавав нам усілякі прилади. Є такий момент, але не дивлячись на те, що він головний в школі наукових чудес, він поєднує це з посадою головного ще й, я не знаю, мага, чарівника, факіра, може, фокусника. Експериментатора ще. Експериментатора та сьогодні експерта по повітряним кулькам. Повітряних кульки. Він сьогодні до нас приніс. Розповідай, що будеш робити? Моя мама казала мені завжди в дитинстві, якщо в тебе є бажання натренувати легені, найпростіший спосіб – це надувати повітряні кульки. Але потім болять не легені, а щоки. Потім Андрій пішов працювати на шиномонтаж і надував шини в автівках. І грілки теж. І рвав грілки. Ну, давай. Слухайте, ну, взагалі повітряна кулька – це, ну, російською мовою, неіссякаємий істочник експериментів. Ага. Дивіться, її можна, по-перше, наелектризувати. Зможеш надути повітряну кульку? А, я думала, електризувати доведеться. Ну, спочатку надути, потім не електризувати. Дивіться. Я вже застарий для цього. О, нормально. Зав'язувати? Зав'язувати, так. Можна зав'язувати. Це звичайна баночка. Так. Так. Зараз вона буде рухатись. Дивіться. Вона рухається. Стоп. Все, я... Стоп. Ні, Саша. Спеціально. А зараз дивіться. Ти. Вау. Нічого собі. Ти бачиш, яка, я тепер зрозуміла, як ці фокуси роблять, коли автомобіль їде під гірку. Це. Хтось наелектризовує. Магнітом тягнуть. Це тепер зрозуміло. Не треба так. Чук-чук-чук-чук. Всі чують. Саша, ти така наелектризована людина. Я людина енергетик. Насправді, ось так можна розважати дійсно дитину? Можна і дорослих розважати таким чином. Дивлячись, що в баночці, розумієш? Нічого. Для дитини напій солодкий, а для дорослого є з... А ну, не так, солодкий? І що? Не солодкий, гіркий? А для дорослого не солодкий. Ну, взагалі-то найважливіше те, щоб баночка була металевою і пустою, тому що інакше нічого не буде. А що, з повною банкою нічого не вийде? Не вийде. Тобто це треба песіміст. Дуже велика кулька має бути. Заряду замало. А, замало. Ми ж що робимо? Ми електризуємо нашу повітряну кульку. Давай візьмемо камеру відразу. Заряд з знаком плюс з одного боку стає, а зі знаком мінус з іншого боку. І це магніт. Малесенький магніт. От такое. Бачите, ваша голова може створити магніт. Зараз я не злякався, не злякався. Зараз тримай, будь ласка, цю річ. Я тебе боюсь. О, Боже. Давай ми спробуємо зробити наступну. А скільки в нас шпаг? 4. А скільки в нас кульок? Досить. Ти можеш поки що десь такого розміру, може трішечки менше, обирай колір, наповнити 2-3 кульки. Дивіться, взагалі-то кулька вміє розширюватися, так, розтягуватися та стягуватися. Трохи менше. Дивіться, давай. В неї є такі місця, які... Критична точка. Оп. О, так. Ми прокололи, не відбулося цього жахливого бару. А зараз з іншого боку, друзі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ох ти, ось такого я ніколи не бачила. Ви розумієте, що та людина цілими днями нічого не робить, окрім того, що кульки протикає там, розумієте? Тримай, і ти, диви, тут вона найменш розтягнута. Так. Цієї гуми тут як найбільше з усього її простору. І тут. І тут, але не в самому центрі, це такий маленький лайфхак, а декілька міліметрів поряд. Я поки буду демонструвати. Так. Це такий шашличок. Так, я вже тут. Травневий шашличок. Це для тих, хто надіється. Зараз лупи. Олександре. Увага. Барабан на біп. Тебе зараз. Паточок залежить. Давай. Сильніше, давай.
пішов процес. Ході, давай, давай. Ти виході. Тепер виходь. Замічательно. Тільки... У мене все обличчя... Підкручуй трішечки. До речі, я вперше зробив шашлик з кульки повітряної, і це круто. Ні, вона трохи там... Так, в мене трохи... Травить, як кажуть. Травить, як Іра протягом ефіру, але все одно... Це якось дивно зараз. Я маю на увазі новини. Бачите, вона здувається. Іра теж здувається до кінця ефіру, новини в неї закінчуються. А скільки можна кульок так нанизати? Чи дивлячись, який шампур? Чи дивлячись, так, який шампур. Взагалі-то, дивіться, тут як найбільше вона розтягнута. І тому, якщо ми з цього боку будемо спробувати це робити, в нас нічого не вийде. Я зараз буду плакати. Не треба. Ні, я ти зачиняй вушка. Я зрозумів. 3, 2, 1. А, нічого не вийшло. Я не встигла, в мене руки не встигли дійти до вух. Слухайте. А хочеш чупа-чупс, Іра? Ти тільки такий чупа-чупс можеш мені запропонувати. Я знаєте, що подумав? Слухай, якщо... а навіщо ти воду приніс? Продавати в ефірі? Це трішечки. Кіоск у Андрія. Ми тепер... Газовані та не газовані. Все скінчилося, з нами був Андрій, а водичку так і не використали. Слухайте, друзі, це газована вода, до речі, я не дуже рекомендую її пити. А наш спонсор? Та я не дуже рекомендую її пити. Газована вода, а ще треба. Паче солодка, вона не вбиває ваш організм, але це ми в іншій рубриці. Так. Це яскраві поради для батьків в тому числі. Дивіться, в мене є не одна така гостра історія, а багато гострих історій. Я в такому сиділа і ходила. Сиділа? І це така цвяхова річ. Але як вона... Моя рука! Обирай колір кульки. Трохи решетом. Ірина, обирай колір кульки. Я отак можу? Я зелену. Отак оберу жовту. Ні, мені так не подобається, я таку візьму. Надувайте. Надувайте, так. Дивіться, якщо одна така річ, один такий дерев'яний кілок, якщо можна назвати, тисне на нашу кульку, він тисне досить сильно. Ну, малесенький такий край і досить сильно. Але якщо... Цей тиск буде розподілятися. Можна, знаєш, що зробити? Ось так буде. Так, давайте перевіримо. Я згодна. Давай. Потримай. Давай. Я передумав. Він одразу побачив, скільки ентузіазму у нас з'явилося. Декларація анамірії. Клади сюди її. І зараз ми спробуємо. Господи. Дивіться, я спробую натиснути. Ще натиснути. Вона не лусне. Взагалі-то вона лусне. Вона може луснути. Але треба досить сильно натиснути. Того. Я пропоную туди посадити нашого оператора Андрія. Центрі. Так, 3, 2, 1. Поки що не... Ого! Ми тиснемо дуже сильно. Це якісна гума. Білоцерківська. Ні, не лусить. От це... Ого! І розламали все в цю студію. Є! Є в залі лікар. Ми трохи поламали прилад, здається. Це все, що... Ну, тут такі... А навіщо я надував мене питання? Давай ми теж. Треба була голова. Ти тренував легені? Так, я тренував легені і тепер голову. А ти знаєш, що надувати можна не лише за допомогою легенів нашу повітряну кульку? Я не хочу про це. Обирайте колір. Ти про... Обирайте колір. Що за наперстки, я не має бути те, що найближче. Прозорий, добре. Прозоро. Все повинно відбуватися прозоро, чесно. Обирай, помаранчева чи зеленесенька. Це 2004 рік. Так, в мене теж зараз. 2019. Асоціації. Якщо вона постоїть відкрито, буде такою, чи що? І навпаки. Так що робимо? Та будь-яку вже бери. Та помаранчеву. Дивіться, в мене є м'яті цукерочки. Це нарди. Майже. Це нарди. Друзі, декілька м'ятних цукерочок. Чекай, а скільки потрібно буде часу потім на те, щоб
прибрати нашу студію, як коли ти підеш. Після того, як ми будемо фонтанірувати. Я дуже радий, що ви при кожному моєму візиті одразу починаєте... Робимо ремонт. Одразу починаєте гадати, що буде, коли я вже піду звідси. Як жаль, що ви наконець-то уходите. Давайте ще спробуємо обрати колір, Олександр. Спробуй ще, там під кришечкою написано. Написано там якийсь хрестик. Хрестик. Це все хрестик в твоїй кар'єрі, Андрюша. Телеведучого. Обирай, будь ласка, колір. А помаранчевий я обрав. Помаранчевий, добре. Так, відкладаємо повітряну кульку. Обирайте три такі... Обирай. Драже. Біла чи біла. А зараз обирайте колір повітряної кульки. Знову це важке завдання. Як це ваше? Давай помаранчевий до помаранчевого. Помаранчевий до помаранчевого. Жовтий до... Такий. У тебе буде такий. У мене буде такий. Іра. Добре. Це колір твого настрою? Все, я не буду казати, що? А зараз три такі м'ятні цукерочки. Три м'ятні цукерочки. Після їжі. Може дві, але краще три м'ятні цукерочки. Це кожному треба? Заштовхуєте так. У повітряну кульку. Це досить важко, до речі, вона. До речі, так. Така. Ну, як стати народним депутатом? Так само важко. Треба пройти такий шлях. Вибачте, в смислі? А потім нормально. А потім нормально. Під куполом, там потім вже нормально. Я застрягла. У мене не вийшло би. Іра, поганий з тебе депутат. Не пройшла. Це карма. Іра, це карма. Я серйозно кажу, це знайшла. Чоловік-катастрофа Ірина Рогозянська. Три чи дві? Три вже. Чути мені мацею. У мене третя пішла. Чути мені мацею. Це є. Такий ранково-веселий. Я теж застряг. Бачиш, не в мене одної кар'єри. Не всі кандидати проходять. Не всі кандидати однаково проходять. А зараз, друзі, треба надягнути Олька, готова до 21-го нашу повітряну кульку, але на голову. Але треба це зробити досить акуратно, щоб наші м'ятні цукерочки не потрапили поки що. Поки що не потрапили. Мене не потрапили. Бутилку, пляшку. Пляшечку, так. У мене слизькі пальці вже. Так. І зараз ми... Я вже боюся. Ми спробуємо наступну річ зробити. А скільки б це... Я зрозуміла. Треба... А що тут незрозумілого? Треба я не думала про це. Я думала висипати наші цукерочки до цієї пляшечки. І тримати... Триматися, як у Богдані. Триматися за кульку. Ну, я не хочу. Це така історія. Всипай та вибігай. Тікаємо звідси. А ти налей, а та йди. Майже так. Добре. Всі три? Да, всі три. Раз, один, два, три. І дивимося. А в мене знову не проходить. Ну, вони не пролазять. Пролазять. Все нормально. Це я розпускаю раду. Дивіться. Перша пішла. Так. Опа, так, другу пускати. Так, я не встигаю. О, встигнув. Так. О! Що треба робити? Вона зараз вибухне. Чи не вибухне, я не знаю. Я не знаю, я не хочу. Друзі, взагалі-то, наша газова... Це якесь мапет-шоу. Тебе впало. Залишилося просто там декілька... Там нічого немає. А, нема? Ну, це вуглекислий газ, який... Поганий день у нього. Це настрій в нього зовсім не помаранчевий. Це три стадії. У мене найбільше. Стадії чого? Бадьорості. Рано, день і вечір. У нас у випадку навпаки. Понеділок, середа, п'ятниця. Чи навпаки, понеділок, середа, п'ятниця. Обирайте правильний колір. П'ятниця, субота. І неділя. Обирайте правильний колір. Все, друзі, взагалі-то, дивіться, реакція йде і в цій пляшці, так. І в цій пляшці. А це потім пити можна? Ти спробуй, ми перевіримо. Я скажу таку річ. Наші цукерки були м'ятними. Так. Тобто вони додали такого м'ятного присмаку. А наша водичка була якогось там смаку. Апельсин чи щось. Не знаю, що. Якась лимонна водичка, а це мінеральна водичка. О, бачиш, все гаразд. Деякий такий присмак м'ятний буде. Але взагалі-то такий дослід досить часто робиться лише з коричневою водичкою, колою. Так. І вважається, що там реакція якомога така сильніша. Вулкан починається. Лава.
Так, починається такий досить серйозний фонтан. Але ця реакція носить фізичний відтінок, тому що на поверхні наших м'ятних цукерочок є маленькі пори, маленькі простори, такі, в які потрапляє ця бульбашка вуглецю. І робиться такий... Такий процес, який супроводжується виділенням цього вуглецю в ці повітряні кульки. Ось це ваш вулкан, який міг би бути. Якщо не хочете вулкан, можна надягти на нього кульку. Вулкан емоцій, я б сказав. Ми сьогодні приборкували вулкан. Останній можна гектарний. І так сказати. Можна і так. Я якийсь такий собі між вами. Вулкан. Так. Хто на що навчався? Андрію, розумієш? Дякувати сьогодні Андрію Бортову за ще один ранок експериментів. Нагадаю, майже що вівторка Андрій приходить до нас, і ми ставимо тут експерименти, досліди різні проводимо. Ну, сьогодні дізналися, як можна там ходити кулькою по цвяхах, як робити шашлички з повітряних кульок, і як зробити повітряний... Та не перебити його вже. Що треба? Ти продовжуй. Вже все. Час, на жаль, не гумовий, на відміну від повітряної кульки. Тому ми повинні зараз вам сказати, що перервемось на декілька хвилин рекламу, після якої обов'язково продовжимо. Ну, а поки що дякуємо Андрію Бортову та Школі наукових чудес. Дякую вам, друзі. І всім гарного, веселого, яскравого настрою сьогодні. Так, скоро повернемось.